У Херсоні через транспортний колапс вимагають відставки міського голови та представників управління транспорту. Через відсутність маршруток, водії яких страйкують вже 5 днів поспіль, люди вчасно не можуть дібратися ні на роботу, ні у справах. Із 489 маршруток курсують тільки 70. Окремі приватні підприємства не випустили в рейс жодного автобуса. Від такого хаосу терпець містян урвався. Вони із самого ранку прийшли на мітинг під стіни міської ради. Все ж таки ціна 8 гривень мене не влаштовує і, гадаю, моїх однодумців на сьогодні досить таки багато. Але все ж таки, знову ж таки, питання ціни. Вже четвертий день я ходжу пішки на роботу. Ну, я молодий, а мій батько, мій тато, моя мати, а що їм робити? Я не знаю, це якийсь жах. Маршрутки ходять рідко, а ті, що їздять, ці по 8 гривень. І всі забиті, натовп на кожній зупинці. Коли перший день це було, я навіть бачив, що жінка зійшла з бумагою, там рішення суду показувало, що проїзд по 4 гривні. А водій каже, або додавай ще 4, чи виходь. Це якесь жахіття. До мітингувальників вийшов міський голова Херсона. За його словами, автобуси фірм-перевізників відмовляються працювати після того, як суд скасував подорожчання проїзду в маршрутках міста з 4 до 6 гривень. Рішення суду не повертаються до рішення виконкому тарифу 4 гривні розривати договори. Зараз повторюю. Три підприємства, які не вийшли на маршрути, по присяжний підприємство «Приватне міст» і підприємство «Карне стиль». Ініціатором позову проти рішення виконкому та скасування ціни у 6 гривень подав депутат Дмитро Ільченко. Він переконаний, діями перевізників має займатися поліція. Ключовий момент – люди готові платити, але лише за якісну послугу. Ніхто не хоче перетворювати це на протистояння маршрутників проти пасажирів, водії проти пасажирів, тим більше перетворювати це на якесь політичне дійство. Сьогодні цей позов, він поза політикою, цей позов мешканця Херсона, який хоче якісної послуги. Транспортний колапс триває вже 5 днів. Самі ж перевізники зазначають, страйкувати не збираються припиняти. А якщо пасажири не хочуть їздити по 6, то будуть їздити по 8, або ж нехай ходять пішки. Чому 8? Тому що 20% від цієї суми піде в податки на додану вартість. Працювати по 4 гривні – це неможливо. Я вам скажу, як тільки виконком прийняв рішення про 6 гривень, на другий день торгівці запасними частинами зразу ж підняли ціни в 2 рази. І вони їх уже не опустять. І як в цій ситуації нам працювати, не зрозуміло. Проїзд у міських автобусах залишається по 4 гривні до розгляду судом справи або перегляду міри запобіжного заходу. Таке рішення перевізників не влаштовує. В результаті пікету начальник управління транспорту подала у відставку. Також херсонці закликали розірвати договори із приватними перевізниками і передати маршрути до комунальної власності.